Немає відповідальності, немає грошей. В Україні можуть позбавити спадщини тих, хто відмовився піклуватися про літніх батьків. Внести зміни до законодавства депутати запропонували ще торік. Місяць тому закінчилось публічне обговорення нововведень і залишився останній крок – це голосування у Верховній Раді. Тож, до чого дійшли на цьому етапі, розбиралася Ірина Розова. У Галини Миколаївни двоє дорослих синів. Я довольна своїми дітьми. Виховувала їх так, щоб у старості було кому склянку води піднести, каже жінка. І результатом задоволена. Хоч чоловікам уже за 40, про матір не забувають і всіляко допомагають. А другий в мене кінчив юридичний факультет. От, но поїхав в село, розвів хазяйство жінкою, бо жінка села, має худобу, все. Він передає мені сюди молочку, мені допомагає. Але таких турботливих дітей мають не всі. Хоча опіка над батьками-пенсіонерами, інвалідами закріплена Конституцією. Але на практиці ця норма має радше рекомендаційний характер. Тож у Мінсоцполітики вирішили цей аспект посилити і перенести з моральної площини в законодавчу. Розробили законопроєкт і стосуватиметься він насамперед майнових прав. Насправді ніяких революційних змін не відбувається, оскільки Цивільний кодекс України завжди передбачав, що спадкоємці, вони можуть бути позбавлені права на спадщину за законом у випадку, якщо вони не доглядали за спадкодавцем. Якщо в родині двоє дітей і один із них утримувати батьків відмовився, то за законом має відшкодувати частину витрат іншому або поступитися спадщиною. Але на практиці довести цей факт непіклування практично неможливо. У новому законопроєкті за спадщину зможуть боротися ще й будинки для літніх людей. І їм довести, що діти кинули батьків на призволяще, буде набагато простіше. І це стане для багатьох стимулом. Зарплаты в бюджетной сфере маленькие. Для того, чтобы найти мотивировку, стимулировать работу этих сотрудников, дополнительные средства нужны. Цьому закладу 50 років. Тут доглядають за двома сотнями людей похилого віку. Всередину нас не пускають. Карантин старенький в зоні ризику. Та з одного погляду тільки на будівлю стає зрозуміло. Зайвими гроші родичів тут не будуть. І спадщина за догляд, каже директор, буде чесною оплатою. Развитие реабилитационной медицины – это тоже дополнительные деньги, потому что на сегодняшний момент в связи с изменяющимся законодательством есть возможность развить реабилитационную медицину и ввести ее именно в этих интернатных установах. Якщо за законопроект депутати проголосують і його підпише президент, діти зозулі не отримають спадщину, доки не розрахуються з держустановою, яка доглядала за батьками. Навіть якщо нащадки є спадкоємцями за заповітом. Питання не позбавлення права на спадщину випадку недогляду, воно стосувалося лише спадщини за законом. Тепер це, не думаю, що буде, можливо, більш розширене тлумачення, і будь-яка спадщина підпаде під вказане обмеження. Також державні установи або місцева влада отримають право бути стороною в договорі довічного утримання. Як наслідок, матимуть права на спадщину. Посилять вимоги до опікунів. Вступити у спадок ті зможуть лише також після відшкодування витрат спецзакладу. Всі ці зміни в законодавстві вже давно мали відбутися, каже колишній міністр соцполітики. Я думаю, що цей закон, він не буде мати відношення до 95% наших громадян, тому що 95% громадян України. Але для тих 5%, які, маючи всі можливості, не мають просто бажання допомогти своїм стареньким батькам, які потребують допомоги, які їх виховували. На думку ж самих авторів законопроєкту, документ покликаний захистити людей похилого віку від аферистів, які полюють на їхнє майно. Ірина Розова, Євген Камінський, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер».